Внаслідок землетрусу на Тайвані загинуло 5 людей, травмовано понад 200. Поштовхи силою 6,5 балів струсунули місто Хуайлянь напередодні. Рятувальники повідомляють, у центрі міста частково зруйновані щонайменше 4 споруди, зокрема 9-поверховий готель і багатоквартирний будинок. З-під завалів витягли близько 30 людей, ще 60 шукають. Припускають, що вони можуть бути всередині напівзруйнованих помешкань. Серед них жителі Китаю, Чехії, Японії, Сінгапуру та Південної Кореї. Усе сталося, коли ми зібралися лягати спати. Ми не могли відчинити двері, тож довелося вилазити через вікно. Ми двоє врятувалися, моя мама досі всередині. Коли я вибігав, побачив, як позаду завалилася стеля. На щастя, я встиг вибігти.